Із 1 липня в Україні скасовується податок на пенсії, який більше року стягували з пенсіонерів, які отримували від держави більше 4 тисяч гривень. Все, що більше зазначеної суми, пенсіонери повертали до державного бюджету у розмірі 15%. Відміна податку не стосуватиметься тих, чия пенсія перевищує 10 тисяч гривень на місяць. Таких пенсіонерів на Тернопільщині близько 60. Що з 1 липня, починаючи з 1, податкуванню підлягатимуть тільки ті пенсії, розмір яких перевищує 10 740 гривень в частині такого перевищення. Хочу окремо нагадати, що до 30 червня цього року оподаткуванню в розмірі 15% підлягали суми пенсій та щомісячного довічного грошового утримання, розмір яких перевищував 3 розміри мінімальної заробітної плати, встановленої на 1 січня звітного поточного року. Тобто в частині такого перевищення. Тобто це ті пенсії, розмір яких перевищував 4 134 гривні. За даними обласного управління пенсійного фонду, нововведення торкнеться майже 2 тисяч пенсіонерів Тернопільщини, з котрих до 1 липня стягували податок на пенсію. Для прикладу, якщо розмір пенсії становив 5 тисяч гривень, з пенсіонера стягували 330 гривень податку. Щомісяця сума сплаченого податку з цих пенсіонерів дорівнювала 435 тисяч гривень. А вже в липні після нововведень до держбюджету повертатиметься приблизно 70 тисяч гривень щомісяця з тих 10-тисячних пенсій, які оподатковуватимуть за ставкою 18%. Оподаткування пенсій скасовано як для непрацюючих, так і для працюючих пенсіонерів. Втім, особливий порядок нарахування пенсій працюючим пенсіонерам не змінився. Вони і далі отримуватимуть 85% від призначеної пенсії. У 2016 році виплата пенсії працюючим пенсіонерам буде проводитись у розмірі 85% від розміру призначеної пенсії, але не менше, ніж 150% від розміру прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Тобто розмір пенсії після обмеження не може бути менше, ніж 1695 гривень. Але будь-які виплатні обмеження не стосуються працюючих інвалідів першої і другої групи, інвалідів війни третьої групи, учасників бойових дій, членів сімей померлих загиблих військовослужбовців, осіб, які проходять військову службу або перебувають на посадах у силових відомствах, або беруть участь в антитерористичній операції.